Ігоре, давай зразу почнемо з солодкого. Володимир Олександрович 7.07 цього року запровадив санкції проти мене і закрив, взагалі утаємничив причину. СБУ не каже, яка причина, ніхто не каже. Я звернувся до, скажімо так, фахових експертів європейських, і вони перерахували кількість пунктів Європейської конвенції з прав людини, яку порушує ця норма, яка запроваджує санкції проти громадянина України, бо це квазісудове рішення. Окрім того, з'ясувалося, що це порушення 34 статті Конституції України, бо це фактично накладання санкцій за те, що я висловлюю свою думку, ставлю питання про Вову і будинок в династії, питання про невігластво влади і все інше. Це боротьба зі свободою слова. Знову торпедує фактично євроінтеграцію України. Скажи мені, будь ласка, а яка мета Володимира Олександровича, якщо він розуміє, що європейці, ЄСПЛ, Європейського суду з прав людини, приймуть рішення про те, що Україна має скасувати ці санкції, і Україна має це зробити, бо ми не Росія. Це Росія зробила, що їх законодавство первинне і домінує над європейським, а у нас навпаки. А друге, скажи мені, будь ласка, чи правду кажуть злі язики з Банкової, що я можу бути тільки тестом цього процесу, і будуть наступні політики, блогери і, наприклад, антикорупціонери, на які будуть накладати санкції за питання і теми, які вони висловлюють? Ну, дивися, про те, що Зеленський і його команда пішли вже во всі тяжкі, ну, в принципі, про це ще тільки лінивий не говорив, і ми можемо, звичайно, багато в чому сперечатися, я вже казав. Є загальне правило, загальний принцип. Якщо ми говоримо про громадянина України і питання санкційної політики, як мінімум має бути прелюдія. Прелюдією мають бути кримінальні справи. Ну, тобто в рамках кримінальних справ, якщо не можуть щось там, вірніше, мають зробити що? Накласти арешт на майно, там порушити провадження, ну, коротше кажучи, проводити розслідування. Да? І, наприклад, громадянин переховується від слідства, не дає покази чи ще що-небудь, а ще він фінансує тероризм. Вот, тобто це головна така проблема, да? І ось в цій ситуації, типу, якби, ну, тоді можна ще щось думати, але знову ж таки питання громадянина України, бо це є первинне в цій ситуації. Проти громадян України санкції не приміняються, це перше і головне. Вибач, переб'ю, в мене є відповідь від Офісу Генпрокурора, який повідомляє, що жодних кримінальних проваджень або якихось дій проти Борислава Берези не ведеться. Ну, тобто людина, яка не скоїла ніяких кримінальних проваджень, верніше, ніяких кримінальних проступків, попала під санкції. Наприклад, я завжди казав, що вони можуть, звичайно, гратися в історію, що робота на країну-агресора з метою і далі по тексту. Да? Ну, вони гралися в цю історію з таким проросійським пропагандистом Максом Назаровим, але вони пішли не шляхом санкцій, вони пішли шляхом статті «Державна зрада», СІЗО, арешт майна, потім випуск під заставу, ну, просто що я там, допустим, бачив ці всі кадри і так далі. От, і таким чином, ну, от вони розслідують роботу на країну-агресора. Ну, це зрозуміло, але знову ж таки не санкціями. В той же час вони пішли іншим шляхом, наприклад, якщо ми зараз там не хочу там порівнювати Березу, ще з ким-небудь, але є прецеденти, вони вже тестування такі проводили на відвертих негідниках проросійських пропагандистах. Вони це все проводили вже, ці всі тестування. От, і мудрий український народ, який хотів швиденько знести ту майданівську владу, а посадити на престол оцих от нових еліца, в принципі, оплесками підтримав ці рішення, вони вже протестували. І що далі? А далі пішли вже во всі тяжкі по всім подряд. І от ситуація з тобою, розумієш, вона ж не одиничний випадок, який от просто от вже відбувся, і більш такого не буде. Ну, по-перше, як мінімум, має бути два моменти. Момент номер один – це мотивування, мотивувальна частина. Бо сховатися за колективним рішенням РНБО, ну, типу, якби можна. Да? Але є ще таке поняття, а хтось же ж мав би внести подання. І в тому поданні має бути оте мотивування в зв'язку з. Якщо ми говоримо про превентивність, що Береза може зашкодити Зеленському попасти на другий термін, то це вже трошки інша стаття Кримінального кодексу і вже не про Березу, а про Зеленського, тому що це є створення організації,
направленою на повалення конституційного ладу і демократичних процесів в країні. Да? Тобто, ну, тому що шляхом виборів можна залишитися на другий срок, там, можна придумати ще щось, тобто демократичними процесами. А якщо вони не збираються жити за демократичними принципами. І от в цій ситуації, у цій історії, які ти говориш, там, наприклад, є висновок, що Зеленський порушить там таку статтю, таку статтю, таку статтю. Розумієш? В нього є обалденний бонус. Він ще молодий. Він дождеться правосуддя і ще матиме віку, здоров'я і часу, щоб вирок, який буде винесений в цьому ключі, ну, скажімо так, відбувся і завершився від дзвінка до дзвінка. Бо це категорія справ, які навіть не попадають під амністію. Чи пішов Зеленський шляхом, яким проходили в Росії? Ну, перше, що вони, ну, згадай, давай, ну, я не хочу зараз, кажу, от, блін, ну, не можеш рівняти нашого величайшого лідера сучасності і там якогось там російського ушльопка Путіна, да? Але шляхи, Путін же ж, коли йшов до влади, він ж був самим демократичним кандидатом. Він розповідав, що Росія буде в НАТО. Європейський Союз – це все forever, законодавство все, а потім що? Потім перша чеченська, друга чеченська, а потім я поздравляю вас, ФСБ прийшло к власті. В нас, звичайно, все не так, зовсім не так, але в нас є велика війна. Чи має право держава обмежити в тій чи іншій мірі права і свободи громадян? Ну, з точки зору законодавства. Так, в нас іде воєнний стан, хоча не стан війни, але це вже інша історія. Тим не менше, з метою захисту національних інтересів, національної безпеки, держава вправі ввести обмеження. Ну, наприклад, у нас зараз діють обмеження на проведення якихось там акції і так далі. Ну, вони такі, знаєш, типу, акції в нас теж такі невеличкі, бо ми ж не можемо зараз собі уявити там 1,5 мільйона громадян України, які збираються на Майдані і кричать банду геть, правда? Ну, тобто, бо всі зайняті війною, ми нормальні люди, які розуміють, що спочатку треба війноньку довоювати. Хоча ми розуміємо, що при такій камарілії, при династіях і так далі, при кооперативах озера, як були в одній із країн, в нас свої кооперативи, і при них, звичайно, довоювати війноньку і завершити її перемогою дуже важко. Це будуть додаткові жертви, ми це розуміємо. Та ж сама корупція, вона роз'їдає країну зсередини, знову ж таки, не дає можливості військам отримати все, що вони можуть отримати, для того, щоб швидше і швидше перемогти. Але ще раз наголошую, Зеленський пішов саме цим шляхом, тому що це позасудові методи розправи. Саме позасудові. І ми можемо видумувати будь-що, але засекретивши інформацію мотивувальної частини, ми фактично не знаємо, на що спиралися. А якщо, я як адвокат скажу, якщо я не знаю, на що спиралися органи державної влади, виносять чи те, чи інше рішення, то я унеможливлююся у процесі оскарження, бо я не можу оскаржити, бо я не знаю, про що йдеться мова, що написано. Я бачу тільки кінцевий результат – санкції. Якими шляхами вони будуть іти? Вони будуть іти, один із шляхів, це той, який я казав, шлях процедурності процесу. Чи має право орган, який подав санкції, подавати таке подання? Ну, умовно кажучи, подало СБУ подання. Да? Я просто по тобі там не сильно вивчав питання, але взагалі, да, от, наприклад, там по Пороху, допустимо, по Порошенку подання робив Фінмон. Фінмон сам не може зробити. СБУ. О, по тобі СБУ. Тобто, от Фінмон на РНБО не може, він має це через Кабмін пропустити, а Кабмін може. Тобто процес має бути витриманий. Тобто, по тобі СБУ. Чи може СБУ подати безпосередньо зразу на РНБО? Процесуально? Може. Порушення є? Нема. Вони, згідно процедури, вони нічого не порушили. Але Чи вони вправі- порушили закон, але закрили мотиваційну частину і не повідомляють питання- громадянину. Можеш жалуватися. Я тобі просто говорю, суд буде йти, наш суд, який би він там не був, хороший чи поганий, для мене він зрозумілий, поганий, бо я адвокатом пропрацював, і слово «ваша честь» дуже важко сказати багатьом суддям, більшості фактично. Бо ті, які судді керувалися чинним законодавством і внутрішнім переконанням, вони як динозаври, вони вимирають. А судді телефонного права, їх мій батько називає судовиконавці. Тільки не в контексті виконавча служба, а саме, саме в контексті телефонне право. То ці якраз у нас процвітають. Так от,
Суд буде йти шляхом, чи мав право СБУ звернутися на РНБО? Мав. Чи мало право РНБО проголосувати рішення? Мало. Чи мав право секретар РНБО, готуючи порядок денний, включити його і так далі, щоб потім РНБО це все проголосувало? Мав. Чи мав право президент на підставі рішення РНБО видати указ? Мав. Яке процесуальне порушення тут зроблено, допущене? Тільки одне. Бо це все говорилося про громадянина України. От якби ти був би не українець, а якесь інше громадянство. До речі, вибач, що перебиваю, вони дуже хотіли накласти на мене як на іноземця. І до них така була ідея. А коли вони отримали нарешті, тобто ці ідіоти дійсно думали, що в мене є громадянство Ізраїля. Вони прочитали в Києві ту чернуху. І вони нема? А що нема? Їм не пощастило. У Мідіча є, в мене немає. І коли вони отримали офіційну відповідь, що у Берези нема громадянства Ізраїля, і тоді Береза, якщо ви його зараз позбавляєте, стає апатридом, а це вже скандал геть іншого рівня. Вони відкатили цю історію. Тому що, щоб ти розумів, там взагалі поплавало остаточно. Це не жарт. Ну, коротше кажучи, я поняв, громадянства Ізраїлю в тебе нема, отже, тут ситуація... Так, Володимир Олександрович не пощастило з цим. Да. Вот. Ну, значить, тоді ситуація в чому заключається? Що вони мають, от процедурно вони нічого не порушили, крім одного пунктика. Оцей пунктик називається український паспорт. От і він, от ти його крути, верти, а от, ну, от ти не можеш, да, допустим. Якби вони, допустим, пішли шляхом, як ти кажеш, позбавлення тебе громадянства, якимось там умовно таємним указом, ну, типа як Коломойського, да, ну, наприклад, там таємний указ, да, ну, тоді ще можна було там щось думати. А тут, виходить, що навіть згідно українського законодавства є порушення. Тепер говоримо далі. Але ж питання не в тому, що ти обмежений зараз в правах оскаржити це рішення, бо ти навіть не знаєш мотивувальної частини. Ти можеш тільки оскаржити концовку, спираючись на те, що ти громадянин України. Ну, наприклад, да? Ну і згідно закону, дай Боже мені пам'яті, чи не за 2 місяці вони мають це питання розглянути в судах. Але я знаю історію з Порошенком, скільки там, 11 чи 18 місяців, я вже навіть не пам'ятаю. Ну, коротше, багато. Тобто, їм начхати. От розумієш, в чому весь прикол цієї ситуації? Ну, не гарне слово прикол. В чому вся проблема цієї ситуації? Що їм наплювати. От вони пішли во всі тяжкі, тому що їм наплювати. І вони розуміють, що нічого їм за це не буде, поки вони при владі. А тепер саме головне, а для чого вони це все роблять? Так вони ж це й роблять, щоб залишатися при владі, бо без свободи слова немає альтернативної позиції. Без свободи слова немає інформування громадян про те, що вони там чудять, там крадуть, там династії, Вови, Міндічі, Шміндічі і так далі. Без журналістів ми би не знали би, та я навіть не знаю, скільки би ми всього би не знали би, що відбувається в нашій країні. Ну бери любе кримінальне провадження, фактично першоджерелом збору інформації є журналісти. Ну, от серйозно, давай, любе там, Мінді чи Шмінді, та любе. Перше джерело завжди були журналісти. От зараз там цей спецзв'язок починають піднімати. Ну, це ж Міша Федоров, це ж не популярно трогати Мішу Федорова, або ж там вірніть Мішу. Але, ще раз наголошую, знову ж таки, ми ж про це знаємо вже скільки років. І якби журналісти не підсвічували цю інформацію ці всі роки, ну, то ми б не знали. Зато слідкувати за журналістами, а що, в Росії не слідкували? І вбивали. Ну, розумієш, ще до відвертих вбивств в Україні не дійшло. Але якщо Береза би приїхав би в Україну, то я переконаний, що пачка наркотиків чи коробок шмалі валявся би в тебе в кожному бардачку і фактично в кожному багажнику. Ти би навіть не вспів би зрозуміти, звідки воно, що то таке. Повідомляю тобі, докладаю ротом. Знаєш таке? Доповідаю голосом через рот. Да. Так от, коли все це почалося, я повертався якраз з конференції, мені кажуть, Береза, при заїзді в автівці буде зафіксований або набір гранат, або 2 кіло коксу. Я кажу, по коксу це точно не до мене, по гранатах тим більше. Ні, ти не зрозумів. Буде. А ще буде заява на тебе про скоєння злочинних дій, а що треба? Треба закрити тебе і щоб ти там сидів. Навіть допитів не буде. Будеш тихо сидіти, без своїх ефірів і всього іншого. Це для розуміння. І мені це каже людина, з яким я в 2014 році разом був на Донбасі. І от він каже, я тобі тому і попереджаю.
щоб ти розумів, що буде. Не треба. Я йому кажу, почекай, але ж влада зміниться. От я і не хочу, щоб ти мене потім наздоганяв. От ти знаєш, тут така історія цікава, бо судді теж можуть зрозуміти, що був кейс з Кірєєвим. Ну, Кірєєв втік в Крим, а дехто не може не втікти. І от тут історія в тому, що будь-які злочинні дії на посаді, неважливо, судді, секретаря РНБО або що, будуть мати наслідки. Я розумію, що сьогодні переважна більшість цих людей про це не думає. У нас взагалі, ну, якби не звикли люди думати про наслідки. Але ж, дивись, ну, по-перше, буде все ж таки рішення ЄСПЛ, я впевнений в ньому, воно буде, я розумію, яке, позитивне в мій бік. Україна буде вимушена, далі я буду вчиняти регресні іски, ти ж теж це розумієш, але після цього, там буде багато чого ще. І от в мене запитання, ті люди, які підтримали цю ідею і запроваджували, вони що думали, що я їм скажу, друзі, ударили по лівій щоці, підставте праву. Я живу по принципу око за око, зуб за зуб. Інколи можна за око два. Ну так, для розуміння. Ну, дивись, справа в тому, що як би там не було, як тільки влада починає ґрунтуватися, ну тобто опиратися на багнети правоохоронної системи, вона перестає бути демократією. Ну, ми ж це розуміємо. Чи є прикладів в історії? Є багато прикладів в історії, ми не будемо сьогодні їх перелічувати, але я знаю одне, якщо я вже своїм глядачам розповідав, є така каструля, називається пароварка. Іноді в таких каструлях зриває кришку. Так от, люди в нас, звичайно, дуже терплячі. Про що думав Кучма, коли в себе в кабінеті віддавав наказ знищити Гонгадзе, закрити йому рот? А про що думали ті, хто виконували цей наказ? Да? Ну, тобто вони ж це зробили. І питання зараз в тому, що Кучма пропетляв, ну це просто, повір мені, це наша недоработка. І от так от, да, от тепер, от, якби не пропетляв би, то можливо не було б інших наслідків. Ну, але я впевнений в тому, що... Пукач сидить, але ще раз наголошую, хтось там 2 рази собі в голову стрельнув. Але знаєш, я тобі що хочу сказати, що зараз на сьогоднішній день настільки все динамічно змінилося, особливо в вік цифрових технологій, що запит на покарання став сильнішим, ніж запит на правосуддя. Це не тільки в Україні, це в світі. І от саме в цьому ключі це дуже фігова історія. Можна втратити державу, можна втратити державність, розумієш, да? Тобто може все посипатись. Але я пригадую одного прихильника команди Зеленського, не прихильника команди Порошенки, покійного пана Хмару, який, вийшовши на трибуну парламенту, сказав, це прийшли ліквідатори України. І ось всі ці дії, от що можна краще придумати, ніж посварити, наприклад, волонтерів між собою? Що можна краще придумати, ніж посварити між собою військових, правда? Тобто це все найкраще для ФСБ. От найкращі речі для ФСБ. Але це реалізується в Україні. А це, правильно, ФСБ працює в Україні. А хтось мене хоче переконати, що в нас єдинственним агентом був тільки пан Христенко, який хотів розказати на весь світ, що він завербував все НАБУ. Чи хтось мене хоче переконати, що в нас такий всесильний був адвокат Медведчук? Ну, я просто хочу, щоб всі зрозуміли. Вони вдвох, це вся агентура Росії. Ага, да. А Сівковича ми просто запишемо в сторону, Гетьманцева забудемося, да? А Рахамію, який за 4 роки громадянства України чомусь став депутатом, не за 5 років, як положено згідно законодавства. Ну, там можна, звичайно, дискутувати по певним нюансам, але в 16-му році отримати громадянство, чи в 15-му році, а в 19-му стати депутатом, ну, 19 мінус 15, ну, в мене не виходить 5. От в мене виходить чогось 4, а в них, напевно, 6. Але таких прикладів є дуже багато: зловживання своїм посадовим становищем, зловживання владою, зловживання впливом. Оці всі комплекс статей, це в них отут от зеленкою на лобі намальовано. І все. Вони вважають, що вони можуть закрити рота Березі. Вони зараз почнуть, ти розумієш, питання навіть не в тестуванні, вони почнуть фігачити всіх.
Я так собі допускаю, що вони будуть фігачити всіх блогерів, вони будуть поступово знаходити, умовно кажучи, наркотики в машині ткача Міші там, чи там десь можуть дати наказ, як Штаньку, Бігусу штурмувати посадку без нічого, чи ще кому-небудь, розумієш? Тобто я зараз не хочу виділяти тих чи інших журналістів, чи розслідувачів і так далі. Вони можуть все. Чому? Тому що вони використовують оцю індульгенцію, право на обмеження певних свобод в зв'язку з воєнним станом. Вони це використовують, вони цим зловживають, і фактично це дуже фігова історія для демократії. Тому що, порушуючи ці всі норми, ставлять хрест на конституційно закріпленій напрямку України до європейської спільноти і до НАТО. Бо з таким бекграундом країни в НАТО і в Євросоюз не беруть.